мого тренера хокейного клубу «Львів» Володимира Мазера, тут коментувався інший матч. Ну, багато особливих матчів. Ну, дуже багато боротьби. Фактично втратили. Замість того, щоб вести в рахунку і перемагати, граючи в більшості, умудрилися не тільки не забити пенальти, так і ще і вилучення отримали. Не розумію, за що там вилучення було. Якщо ми, якщо розібратися, то сама ігра починається з першої по 90 хвилин, коли вже були ближчі до перемоги. Дякую, прошу. А ви забули про пенальти, яке вам не забили? Ви чуєте, що я говорю? Гра триває з першої по 90 хвилин. Якщо розібрати кінець ігри, ми були ближчі до перемоги. А, це так. Я ж говорю за це, що ми грали другий темп, більшості не забили пенальти, отримали вилучені. Самі вирівняли, фактично в кінці вже була нервова гра. Забивай пенальти, закривай гру. Граючи більшості. Але якщо відверто, які моменти створила ваша команда, поки вона грала в більшості? Ну, я вам скажу, що... Ну, Карпати теж нічого не створили. Почнемо з того, що Карпати закрилися, і давайте ми будемо аналізувати рівень гравців Карпат, атакуючі лінії, рівень гравців, які в нас в команді. У нас молоді хлопці, їм по 20 років, фактично на день граючи футбол. І я вам можу сказати, що на рівні Карпат ми виглядали досить пристойно, і у нас не було якось там закидати з клубу. Ви просто сказали, що ви були ближчі до перемоги. Повторяю ще раз, що кінець ігри, коли був назначений 11-метровий, забиває і виграє матч. Ми граємо 10-х. Ви самі сказали, що Карпати до того нічого не створили. Так що я мав кінець ігри, тим чим ми дуже розстроїли. Ситуація з пенальті, з трибуни виглядала, потім бити один гравець, потім підійшли троє. Мав бити один гравець, але взяв на себе ініціативу. Вона наказує, мабуть. У вас є штаб, а ви забігли якусь край своїх гравців? Ми будемо штрафувати. Проводячи повз роздівалку, там, по-моєму, Сарнавський казав хлопцям фразу, що ми останні там та-та-та-та-та, 50 хвилин грали в більшості, нічого не забили, нічого не створили, за таку гру нам чорта здавна і грошей не забили. Чи буде, як... Я бачу вас, я того не чув, навіть якщо зараз буду на всі слухи, то, що ви собі придумали. Ну, я задав питання, чи ви задоволені? Що ви стояли під розвивалку, ви хвилини 5 днів чули, що ми говоримо. Я не пропустив. Ні, ну, я думаю, що такі слів не було. Було, ну, насправді, тобто, було. Це емоції. Ні, розумію. Я вам ще раз говорю, я, наприклад, теж зараз сижу незадоволений тим, що ми не виграли той матч, який фактично мали вигравати. Чи правильно можна розуміти, що ви задоволені грою, а не задоволені результатом? Ну, я не можу сказати, що ми зараз по грі виглядали погано, і виходи з оборони були, і моменти були, ну, доходячи до воріт, у нас є проблема з реалізацією. Не тільки ви це знаєте, ми знаємо, і ми також, і ми працюємо тільки місяць з командою. Я думаю, що ми добавили взагалі. Карпати не були, граючи вдома, я не бачив, щоб вони фактично тих перших 10 хвилин не було такого більше моментів в нашій вороті. Якщо я ще раз говорю, Карпати є Карпати. ПФК Львів, це і ПФК Львів, так що я можу відповідати тільки за свою команду. У мене до вас питання. Чи в Мальцьку стало враження, що ваших хлопців якась є в атаці зневіра? Вони довго не можуть забити, що в них десь психологічні якісь бар'єри? Чи на вашому чи завжди немає якісь? Ну, воно має місце, але ми самі бачимо, що індивідуальна майстерність хотілося бути, щоб для прем'єр-ліги вона має бути трошки на вищому рівні. Вона десь у нас були моменти, виходи в 3-3 і в 3-2 виходи. Все рівно ми десь трошки чи за скору передачу давали, чи не точно передачу. Десь спішили, але якщо ми хочемо мати команду, ми маємо набрати терпіння. Ще є питання?